Доброго ранку, друзі! У цій порі ми будемо говорити про спорт. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Відлунав чемпіонат світу з футболу. Він став не таким, як очікували абсолютно всі. Це 100%, тому що хтось говорив про фінал, в якому можуть грати бразильці, чи іспанці, французи, або ж Аргентина, чи та ж збірна Португалії, а все сталося навпаки. Так, французи дійсно вийшли, вони були абсолютними фаворитами і, зрештою, виграли чемпіонат світу з футболу. 100% зробили це заслужено, тут не може бути інакших думок, але з іншого боку була збірна Хорватії. Суперсенсація світового футболу, тому що востаннє, об'єктивно кажучи, подібне було в 1962 році. Тоді бразильці здолали у фіналі збірну Чехословаччини. І ось знову, після того, як вже пройшло понад 50 років, до фіналу виходить країна, яка має 4 мільйони населення. Так, потужна футбольна нація, але ніхто, навіть хорвати, не могли такого очікувати. Справді потужний бойовий виступ і, як наслідок, фінал та друге місце на чемпіонаті світу. Могли виграти 4-2 рахунок, не такий він вже розгромний, як, можливо, самі очікували того французи. І, зрештою, дійсно, правду сказано, що французи здобули кубок, а хорвати здобули наші серця. Ну і загалом підтримали Україну словами «Слава Україні» Вукоєвич та Віда. Зрештою, після такого скандалу, який фактично з нічого зробили, звісно, росіяни, Огнян Вукоєвич полишив розташування збірної Хорватії, але є справедливість, тому що, зрештою, він заслужено отримав свою медаль фіналіста чемпіонату світу. Так він пропустив фінал і півфінал через ось такі неприємні обставини. Так само став фіналістом, звичайно, Домагой Віда, колишній динамівець Києва. І що ще приємніше, Йосип Піваріч, тому що він діючий представник Київського «Динамо» та чемпіонату України з футболу. Вперше наш представник українського футболу став фіналістом чемпіонату світу. До того динамівці Києва були бронзовими призерами, так Джермейн Лен зробив це у складі Нідерландів 4 роки тому. І також ще у 1966 році у складі збірної СРСР динамівці Києва ставали бронзовими також призерами чемпіонату світу. Були наші представники в фіналі чемпіонату світу з футболу, але ще більше ми, звичайно, чекаємо та віримо, що колись наша збірна, наша нація зіграє на такому рівні у фіналі чемпіонату світу. Ну а наразі про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого та кажу, перемагайте!